під час відкриття фундаментів втраченої історичної забудови по вулиці Довгій, Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції було відкрито в межах фундаментів, знайдених споруди 18 століття, велику сміттєву яму глибиною від 1 до 1,5 метра. Але коли було шар сміття 18 століття знято, під ним було знайдено мощення, і ця бруківка є майже на 100 років давнішою, ніж була знайдена в Кам'янці і музеїфікована у 2016 році. Перед міською владою поставлено питання її збереження, і археологічно збереженої бруківки в межах лісостепової України таких часів у нас немає.